На самому початку сьогоднішньої програми гарна новина. Сашко і Даринка, а також дуже творчий і красивий хлопець Влад, колишні герої нашої програми, знайшли нові родини. Від щирого серця вітаємо вас, дітлахи, і ваших нових рідних. Здоров'я, щастя і радості в новому житті. А просто зараз на вас чекає знайомство з Сергієм та його молодшим братом Миколкою. Хлопцям дуже потрібна родина. Вони розумні, дружні. Обидва мають справжні, гідні хлопчачі характери. І дуже достойні думки та бажання щодо свого майбутнього. А зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо про те, як працював колектив центру влітку. Давайте знакомиться. Как тебя зовут? Коля. Так. Сережа. Два брата. Похожи. Оба красавцы. И сегодня мы немножко традицию изменим. Когда я разговариваю со старшими и младшими, мы начинаем со старшего, потому что старший может больше рассказать о младшем. А сегодня мы традицию изменим. Давай и начнем с тебя. Расскажи, пожалуйста, и о себе, и о своем брате. Что, мы любим играть вместе. Він в баскетбол грає, а я в футбол. Ага. Так, а чому так розподілилось баскетбол і футбол? А тебе взагалі баскетбол в принципі не подобається або просто так? Та просто так мені не подобається. А мені футбол просто подобається, там і грати, забивати голи, радуватися. Ти не вратар, нападаючий? Так. Да. А яка у вас сильна взагалі команда? Хороша? Да. А сколько раз выигрываете, допустим, за сезон свой? 2-3 раза. Так, это хорошо? Да. А кроме футбола вообще что-то тебе нравится еще? Ну, кроме спорта, скажем так, уже в большом таком понимании. Ну, рисовать там. А характер у тебя какой? Нормальный. А что такое нормальный характер в твоем понимании? Вот я считаю, что нормальный характер – это когда человек добрый, веселый и неконфликтный. А ты как считаешь? Так же самое, нормально. Может, еще какое-то качество есть, которое тебе вот в себе нравится? Я нормально с воспитателями говорю, они за мной. Ага. То есть ты, в принципе, ты уважаешь людей, ну и люди тебя уважают, да? Ты вызываешь уважение. Это классно, это здорово. Больше подробностей о себе, да? Ты любишь баскетбол, и на этом характеристика брата закончилась. Что еще любишь, чем увлекаешься? Еще я хочу стать пожарником. Мне нравится там тушить костры, огни всякие там. Ну, в принципе, да, помочь людям и спасти кого-то, да, от какой-то неприятной ситуации, да. А вот вообще, что вот почему пожар? Ну, нравится тушить костры, это какая-то это просто практическое действие. Ну, наверное же, был какой-то пример, да, вот какой-то деятельности, которая действительно тебя увлекла настолько, что ты решил это сделать своей профессией. Ну, сколько фильмов показывают, просто понравилось мне. Решил. А школа началась, конечно, не очень такой веселый момент, может быть, да, уже там дисциплина, надо учиться и так далее, но все-таки, наверное, в школе есть хорошее, я уверена в этом, и что-то то, что тебе нравится, что тебе нравится в школе? Мне нравилось укрмова, там укрлить тоже нормально. Читать любишь, да? А давай про книжки поговорим, вот какие тебе книги нравятся? Я читал Куприна «Гранатовый браслет». Это достаточно взрослая вещь. А вот чем она тебя зацепила? Ну, если, конечно, она произвела на тебя впечатление. Как там охотник ходил на охоту в лес, там тоже это хорошо. А вот взаимоотношения, там же и любовь, и какая-то такая драма, да, человеческая, вот как-то тебя затронули? Да. А вообще вот человеческие чувства, да, вот их такая гамма большая, от ненависти до вот, ну, всепоглощающей любви. Вот как ты думаешь, зачем нам, людям, да, вот такой спектр? Ну, было бы легче, да, там, злость, допустим, какое-то хорошее расположение духа, ну и грусть, потому что бывают моменты, когда нужно погрустить и так далее. Ну, все, и можно было бы обойтись, или нельзя все-таки? Да нет, так, не знаю, так интереснее даже жить. Что? А в семье? Вот в семье какие чувства должны присутствовать в семье? Взаимоуважение, там, чтобы тебя любили родители. А какую бы ты хотел семью? Чтобы она любила родителей. Вы вырастете,
Сейчас вы достаточно дружные, насколько я понимаю, да, много времени вместе проводите, а вот когда вырастете, у каждого будет своя жизнь. Вот, например, брат станет пожарным, а ты, кстати, кем хочешь стать? Футболистом. Футболистом. Ой, ну разные сферы деятельности. Будете общаться, будете дружить, будете вот единой семьей останетесь, как ты думаешь? Да. А почему так происходит, когда люди вырастают и остаются все-таки единой семьей, при том, что интересы разные, да, любовь у всех разная, девушки, потом жены тоже разные, даже и по характеру, и по внешности, но вы все равно семья. Почему так происходит? Уже родные, братья, там, семья остается. Чего бы хотелось больше всего на свете? Хотя бы на сегодняшний день. Бывает, что меняется, да, но вот сегодня чего бы тебе хотелось больше всего в своей жизни добиться, увидеть, ощутить? Ну, не знаю. Хорошую семью себе хотел бы. А ты? Тоже с хорошей семьей. Вітаю, шановні друзі! Після певної перерви програма «Шукаю батьків» знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми знову ж спілкуємося з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні будемо дізнаватися, як пройшло літо у центрі, що відбулося нового і як відпочили і педагоги, і діти. Світлана Миколаївна, літо закінчилося, почалася вже така робота кожного дня. Нова робота, але літом, ну, також вона не припинялася, але трошки вона була, можливо, більш легкою, більш сонячною. Що відбувалося протягом літа? Я хочу сказати, що протягом літа у нас було багато дітей, що непритаманне, така ситуація непритаманна була раніше. Більше то сталося так, що в сім'ях склалася не просто важка ситуація, а ситуація достатньо критична. У нас до нас було зверталося люди, зверталися за допомогою, де батьки були хворі, лежали в лікарнях батьки. Щось якесь горе трапилося в сім'ї, хтось помер, і необхідно було вирішити питання з дітьми. Була частина дітей, коли діти пішли на канікули, залишалися вже вдома. І пияцтво батьків було настільки недопустимим, що діти просто не могли знаходитися в квартирі. Були дітки дорослі, які говорили: я б ніколи в житті не пішов на вулицю і ніколи в житті не гуляв би з поганою компанією, якби в мене вдома батьки не пили. Я не можу слухати, коли вони п'яні, не можу слухати їхні розмови. Складалася така ситуація, що діти були змушені покинути свої домівки. Частіше всього у нас зустрічалися такі випадки, знову ми повертаємось до цієї теми, але це було дуже яскраво в цьому році, коли бабусі зверталися до служб у справах дітей з тим, що в них на вихованні перебувають діти, але вони не можуть їм приділити стільки уваги, тому що вони самі працюють. І служби у справах дітей змушені були до нас вміщувати дітей, а бабусі вирішували свої питання. Я хочу сказати, що це окрема тема по вихованню, по втручанню виховання дітей з сім'ї бабусь, особливо бабусь. І такі діти, коли перебували у нас, то ми, чесно говорячи, були трошки в розпачі, ми не знали, що робити, тому що ситуація неоднозначна. Порушувалося багато питань про позбавлення батьківських прав батьків, але наприкінці вже літа стало, ну так, уже зрозуміло, що частину дітей необхідно було повертати додому. Тобто за літо вже всі розуміли, що якщо дитина перебуває в центрі, то ця сім'я розуміла, що шанс того, що дитина не повернеться в сім'ю.
І зрозуміло, що вже почали і батьки, і родичі розуміти те, що треба щось робити, оскільки вже 1 вересня скоро буде, дитині треба піти на навчання, але прикра ситуація в тому, що ця сім'я могла втратити дитину. Тобто служба у справах дітей могла порушити питання про позбавлення батьківських прав. Тоді вже родичі починали звертатися до нас з тим, що нам робити, який вихід із становища, і в більшості випадків, до речі, це позитивно, в сім'ях змінювалася ситуація на краще, і служби у справах дітей повертали дітей додому. Хочу сказати, що результати сімейного виховання, саме сімейного виховання дітей, вони на сьогодні дають достатньо прекрасний результат в тому плані, що діти хочуть сім'ю, діти люблять сім'ю. Немає значення, якого направлення сама дитина, його характеристику, яку ми даємо, позитивно чи негативно. Є у нас частина підлітків, які, ну, вони у нас, не знаю навіть, яке слово можна підібрати до них, але вони дуже люблять вільне життя, дуже багато у них пограбувань, епізодів з пограбуваннями, з крадіжками, але вони все рівно йдуть додому. Вони все рівно вони хочуть повернутися додому, і оця прив'язаність до сім'ї, вона повинна на сьогодні стати для всіх педагогів, для нашої спільноти тим, що ми повинні все-таки сім'ю зберігати, допомагати сім'ї, щоб сім'я була в повному складі. Ну, на це спрямована і робота, вся робота центру. І ще одне коротке питання. Є тенденція завжди і кожного року діти відпочивають ваші, які перебувають у центрі. Що відбувалося цього року, куди, можливо, поїхали, можливо, хтось допоміг зробити відпочинок дітей таким, як треба? Я хочу сказати, що в цьому році діти відпочивали за бюджетні кошти. 20 дітей у нас відпочивали в Рибаківці в таборі. І хочу сказати, що діти дуже гарно відповіли, їм сподобалося, і нам теж. Ну, хочеться, щоб більше дітей відпочивало, але є частина дітей, яких ми не можемо в силу їх стану здоров'я відправляти на відпочинок на море, саме в такі оздоровчі табори. Вони потребують санітарні. Так, ми самі тут організовували відпочинок дітей, нам і басейн подарували, вони купалися у нас, і ігри, і ходили, гуляли. Так що я хочу сказати, ми в прекрасному розташованні місці в Миколаєві, є у нас тут і лісочок, так що наші діти, я вважаю, що відпочили добре. Дякую, Світлана Миколаївна, дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтесь з нашою програмою, нехай так буде і надалі. І, як і завжди, дитині потрібно довіряти, вона буде тоді довіряти вам, і буде все добре в наших сім'ях. А якщо щось трапиться, то можна звернутися до спеціаліста і разом вирішити проблему, обов'язково. Я бажаю, щоб у нас, у всіх, в наших сім'ях все було добре, і прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через